Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 20 травня, п'ятниця. Це 813-й день анексії Криму. Ахтему Чийгозу продовжили термін утримання під вартою до 22 липня. Таке рішення ухвалив Верховний суд окупованого Криму. Рішення аргументували тим, що Чийгоз може сховатися від правосуддя за межами Криму. Його звинувачують в організації та участі в мітингу 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Чийгоза склоняет к тому, что он может якобы скрыться от следствия, от правосудия. Ахтем Чийгоз заявил, что я готов в день приходить на суд, доказывать свою правоту, доказывать свою невиновность. На вопрос Ахтема Чийгоза, возможно ли покинуть Крымский полуостров без документов, если с северной стороны, скажем, существует 3 пункта пропуска, через которые не пройдешь, там таможенные производственные посты пограничные, и через Керченскую переправу то же самое существует опять паспортный контроль. Возможно ли это? Следователь заявил, что да, возможно, были такие случаи. Таким образом, подтверждая то, что, оказывается, все эти паспортные контроли, таможенные, пограничные службы, то есть явно не дорабатывают. Заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз повідомив про те, що йому примусово нав'язують громадянство Росії. Про це він вчора розповів своїй дружині і адвокату під час вчорашнього засідання суду щодо продовження утримання його під вартою. Чийгоз просить розповісти всім, в нього українське громадянство і іншого він не хоче. Гражданином какого государства вы являетесь? Являюсь гражданином Украины. Гражданство Российской Федерации оформляли? Нет, не оформлял и не буду. И не желаю. Хочу, чтобы все это от меня громко услышали и выяснили. Миграционная служба мне принудительно хочет, уже делайте об этом совет. Российское гражданство. Видел в материалах дела. Этот отказ я не писал, не было возможности. Они создали всего 3 центра, которые не работали. Я несколько раз приезжал в 22-й центр, но его не было. Но мой отказ больше обусловлен политической мотивацией. Я не Депардье и не негр-боксер. Или человеком, который вдруг изъявил в такой тоталитарном стране режим, при этом режиме получает государство, которое издевается и устроили гибридный геноцид против моего народа. Мне принудительно вручать гражданство не нужно. Я не хочу. За рік арешту Алі Асанов жодного разу не зустрічався із сім'єю. Про це повідомила його дружина Ільнара, яка змушена сама виховувати 4 дітей. Наймолодший син народився, коли Асанов вже був за ґратами. Аби діти хоч побачили батька, вона бере на суди всіх 4. Окупаційна влада Криму звинувачує Алі Асанова в організації мітингу в Сімферополі під стінами парламенту 26 лютого 2014 року. Вже рік, як мій чоловік сидить у в'язниці. Не дивлячись на те, що у нас було 3 дітей, а я була ще й вагітна, його посадили. Дуже важко, але я беру дітей на суди, щоб він їх хоч якось бачив, а вони його. Перший раз він молодшого сина побачив, коли йому було 3 місяці, в коридорі, на 2 хвилини. На судах він дивиться на дітей і плаче, а вони на нього і теж плачуть. Останній раз донька схопилася за ґрати і запитала у нього: «Тату, мені відкрити, щоб ти вийшов?» Немає побачень. Діти щодня запитують про батька, плачуть. Коли тато повернеться? Як їм пояснити, коли він повернеться? Я не розумію, чому там тримають мого чоловіка. Який гріх він скоїв? Я не розумію. Він нічого не зробив. 4 мешканцям Судаку, що брали участь в автопробігу, загрожує стаття за екстремізм. 18 травня кримські татари, використовуючи національну символіку, провели автопробіг. Їх зупинили поліцейські, склали адмінпротокол. Але серед адміністративних вказана 16 стаття за екстремізм. Хлопці чекають суду. На 4 крымских татар, молодых людей, составлен административный протокол по статье 20.2, часть 2 Кодекса об административных правонарушениях. То есть участие в несанкционированных митингах, пикетирование. Данная статья подразумевает либо штраф до 30 тысяч рублей, либо общественное наказание в виде общественных работ.
Интересен тот момент, что в рапорте сотрудника ГИБДД некого Руденко указывается статья 16 закона об экстремистской деятельности, то есть они квалифицируют действия ребят именно по этой статье. 25 мая состоится в 9:00 в городе Шебеке состоится суд по данному административному правонарушению, где, в общем-то, наверное, будет и выбрана, скажем так, мера наказания для этих ребят. Но ребята все в протоколах указали, что с протоколом не согласны, что не принимали участие в никаких мероприятиях. То есть я так полагаю, что мы будем в суде в рамках заседания отстаивать свою позицию. Национальная символика была, но это, мы не считаем, что это был, скажем так, некое массовое мероприятие. То есть мы сейчас в суде будем отстаивать именно эту позицию. У Сім-Сіті Транс приходили озброєні силовики. В офіс транспортної компанії у Сімферополі прийшли російські судові пристави, близько 15 людей. Вони з'явилися разом із свідками і намагалися опечатати кабінети. Близько 2-ї години силовики пішли. Власник компанії Сім-Сіті Транс Едем Іслямов, батько координатора громадянської блокади Криму Лінура Іслямова. У Партеніті на безкоштовний пляж пропускають за 100 рублів. Згідно рішення окупаційної міськради Алушти, пляжі всього міського округу поділені на 2 групи з обмеженим доступом та загальнодоступні. У Партеніті для міського користування виділений пляж санаторію Крим. Тобто туди мають пускати безкоштовно всіх без пред'явлення документів, прописок та пільг. Однак, згідно з постановою керівництва санаторію Крим, безкоштовно на пляж пропускають лише мешканців Партеніту і їх близьких родичів за умови надання паспорта з пропискою, а також пільговиків. Всі інші мають сплатити 100 рублів. Здравствуйте. На пляж прийти можна? У вас документы при себе какие-то? Ну, я житель Алушты, проживаю в Ялте. Жители Алушты проживаете в Ялте. Вход вообще платный или бесплатный? Вот у нас, вот, прочитайте приказ, льготные категории, платные. Да. Платный. А вы знаете информацию о том, что 342 метра должны быть бесплатные? То есть вы меня не пропустите бесплатно к морю? Мы даже не знаем, кто вы. Ни документов у вас, ничего нет. Я покажу вам свой паспорт. Хотя я считаю, этого я делать не должен. Вот мой паспорт. Вот моя прописка. Житель Ялты. Читайте приказ, выписку из приказа читайте. Там льготные категории. Может, вы под какую-то льготную категорию подойдете, тогда мы вас пропустим. Дайте я пройду к морю. Вы, может, террорист какой-то, мы вас не пропустим. Дайте я пройду к морю. К морю дайте мне пройти. Что вы мне руку уберите? Бери нафиг руку. Убери руки свои. Руки убери. Я иду к общедоступному пляжу. Есть решение сессии депутатов. Хочу узнать, на каком основании вы берете 100 рублей за проход к общедоступному пляжу. На основании выписки с приказа. А вы видели такой документ? Решение городского совета Алушта, там где пляж 342 метра общедоступной Это вы территории. не мне предоставьте. Это вы встретитесь с нашим руководством. Так а зачем Зайдите мне? в юротдел, где вам дадут письменно, устно все вам разъяснения. Казанські татари вимагають відновлення Кримсько-Татарської республіки. 18 травня в Казані біля пам'ятника жертвам політичних репресій відбувся траурний мітинг, присвячений Дню депортації кримських татар. Активісти перейшли з прапорами Татарстану і кримських татар. Учасники також тримали в руках плакати з гаслами «Путін-Наришкін вимагаємо оголосити 18 травня Днем пам'яті жертв геноциду кримських татар», «Ні репресіям проти кримських татар». Було репресовано 14 народів. Вічна пам'ять жертвам сталінського геноциду. У Канаді підняли кримсько-татарський національний прапор. Це сталося у Торонто, в центрі провінції Онтаріо. Прапор підійняв голова Асоціації кримських татар у Канаді, член Координаційної ради Світового конгресу кримських татар Рустем Ірсай. Вчора відбулася зустріч лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, у ході якої Джемілєв нагадав про важливість Канади в підтримці України. У путинского режима животный страх перед крымскими татарами. Они не разрешают собираться даже больше 5 человек. И в этот день видеть свой национальный флаг в десятках тысяч километров от нашей земли, это, конечно, большая моральная поддержка для нашего народа. Мы надеемся, что та политика, которая проводилась с момента оккупации канадским правительством, она будет продолжена. Мы не видим
военных путей освобождения Крыма, потому что это приведет к массовому кровопролитию. Но мы надеемся, что санкции, наложенные на страну-агрессора, поставят этого гангстера на место, и он вынужден будет покинуть оккупированные территории. Дуже важка ситуація в Криму. Ми всі знаємо через окупацію, через Росію. Так що цей прапор для мене важливий підняти, тому що знову пам'ятаємо тих, котрі постраждали чи померли під час депортації, але також тому, що ми підтримуємо кримських татар під час цього дуже важкого часу. Всесвітньо відомий художник подарував переможці Євробачення 2016 Джамалі картину з зображенням Криму. Анатолій Криволап зробив подарунок під час презентації проекту мультимедійної енциклопедії «Ukraine the Best» у Музеї історії Києва. На полотні в своєму характерному стилі художник зобразив рідний для Джамали Крим – пейзаж з горою Аюдаг. Я сподіваюся, що дійсно ця картина буде мене надихати на нові веселі пісні. Дякую вам. Дякую вам. Дякую всім. Я сподіваюся, буде кольорами і більш такими обнадійливими робити її сподівання і надії. Художники, как и музыканты, у них есть возможность мыслить абстрактно и подавать информацию не настолько обывательски, как мы привыкли. На самом деле я очень рада, что она вот именно так изображена, и там нет просто конкретного пейзажа Аюдага, а ты можешь нарисовать свой Аюдаг, свои ассоциации придумать, свои воспоминания, как-то нарисовать, смотря на эту картину. Поэтому я очень рада, что у меня будет такая вот невероятная картина. У Києві влаштують міжнародний форум «Майбутнє Криму». На ньому говоритимуть про головні питання, що сьогодні стоять перед кримськими татарами. На конференції збереться активна молодь, представники державних і міжнародних організацій та діаспори кримських татар. Участь у форумі може взяти кожен. Заявки для участі приймаються до 24 травня. Сам форум проведуть 30 та 31 травня у Києві. У нас є чудовий привід усім зібратися в одному місці, поспілкуватися, познайомитися, а також народити якісь нові проекти, які будуть корисними не тільки для Криму, але й для нашого народу. І мені здається, що разом ми сила і разом ми зможемо зробити набагато більше, ніж поодинці. Світ навколо нас дуже швидко змінюється. Кримські татари, як народ, яким є точно з чим ділитися із всім іншим світом, має формувати свою відповідь на всі ті зміни, які ми бачимо. Мені видається, що міжнародний форум – це є чудова нагода і платформа для того, щоб формувати своє власне бачення. Я думаю, що ваша участь буде унікальним внеском у розбудову нашого майбутнього як народу, а також його сприйняття всім іншим світом. Приєднуйтесь до нас. Наразі це всі новини. Більше розповість Муслім Умеров о 19:30 у наступному випуску «Заман». Хороших вихідних, будьте з нами. До побачення.